Таке свято, насолоди і драйво. Ukraine Dancing. Клубна музика українського духу в жанрах EDM. Ukraine Dancing. Єдине в Україні шоу україномовної електронної музики на Seed FM щосуботи о 20:30 та 21:30 від проекту Ліпіч. Ukraine Dancing. Якщо ви молоді і красиві і не знаєте, де провести сьогоднішній вечір, присвятіть його нам, адже саме на нашій хвилі ми розпочинаємо єдине в Україні радіошоу україномовної клубної музики Ukraine Dancing. І я, ведучий проекту Нестор Ліпич, постараюся подарувати вам, дорогі слухачі, контрастні вихідні, щоб ви могли насолодитися сучасною музикою, навіть не виходячи з дому. Довгий час україномовна електронна музика пробувала поза ширмою радіоефіру і телебачення. Проте зараз ми частіше помічаємо, що якісний вітчизняний продукт існує. Яскравий приклад тому – робота співачки Соні Кей «Зоряний саундтрек», з якої будемо розпочинати четвертий випуск нашого радіошоу. Сідофем 102.4. Нес і нес, нес освіту, дом торкнес, той тільки спомінкане має втоме. Нес і нес, нес освіту, слухаєш Ukraine Dancing. Танцювальне радіошоу України. Боліло, потім його притуляти до тіла. Хто болю уникає, той, хто фільтри вимикає. Цілує, а тоді питає, той, хто любила, мала більше не питай. Мама, мася, та, я не була чата. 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 Thank you.
ти танцюєш, та й не питаєш, а цілуєш. Твоє поле було мило, більше не питай. Мама наша дала, я не була чада. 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 Мама, де так довго була? Мала-мала. Ой, гуляла, мамо, вина біле пила. Мала-мала. Ось так, як я бігала, ось милим падала, а на рано плакала, бо була так мало. By Lipish. Station. Навпроти глибини очей стою. Оє, як довго мріяв я зустріти саме ту. О, а як підійшов, наче з розуму зійшов, розгубився і не знайшов слова. Сам собі сказав, що нікому не віддам, вона моя, моя. Вона моя славість, вона моя радість, вона моє щастя, вона моя, моя. Моя радість, вона моє щастя.
контакті. Припадає пилюкою комп, із чола не стікають краплі. І на роботу ходити щось влом. Дітлахи полишали школи, то куди бабусі табори. А ми під пиво і під приколи, їдемо у обійми жари. Нове радіо сюрпризів. Нас чекає гаряче море, більше там, ніж басейні води. Давай приляжем і поговорим, а хвилі змиють любов'ю сліди. Тиха рага під звук гітари, в раю нам не потрібно нічого. Уночі в небі сяю старий, а ми жуєм з барана шашличок. Ми у поїзді чух-чух, віддаляється Перун. Нас чекає море голубей. Домух монотонним ритмом відстукує пісні вагон. Ми їдемо на море у купе. Варанди, варанбам-бам. Варанди, варанбам. Варанди, варанбам-бам. Позиція 16-річної давності від гурту ОК «Анельзи» потрапила в наше радіошоу завдяки реміксу від молодого чернівецького діджея «Юрбас». Відчуваю, що роботи артиста ще неодноразово потраплять до нашого проекту, адже вони вдалі і топові. Yeah.
вчера налей бензин и кали. Шоу Ukraine Dancing. Танцює Україна. Танцюй на бетоні фут, танцюй моя зірка, танцюй поки не проснусь, наповнене місто. Танцюй на бетоні фут, танцюй моя зірка, танцюй поки не проснусь, наповнене місто. Шоу Ukraine Dancing. Клубна ейфорія. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Може трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає, і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Тобі за те, то, що я вмію, і я дякую тобі за те, то, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель. І я теж без спорю буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-та осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, FM Station 102.4. Чуєш, я люблю.
Hot Mix. Дай знак, зрозумій, ти отримай відчимі, як тінь-тінь-тінь-тінь-тінь, як тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. До душі доторкнись, почуттями обернись, як тінь-тінь-тінь-тінь-тінь, як тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Завершуємо трек від столичного запального тріо «Bubblegum». Я, Нестор Ліпич, готовий ознайомити вас із ще більшою кількістю цікавої музики.